капа с тобой попалашка. Вот девочки, девочки. Ой, люди добрі. Що мені на божому світі робити? Не можна. Ну не можна за лихими сусідами на селі вдержитись. Оце вирішила спродатись. Спакуватись на кубанські степи. Ну там же ж господь сусідів. Нічого казати. Але ніхто мені так і не допік до живих печінок, як та капуса баба Палашка Солов'їха. Та що говорити? Хіба ви її не знаєте? Чого вона тільки на мене не понабріхувала? Це я понабріхував! Люди добрі, це я понабріхував! Так ти ще є і носата, і горбата, і горлата, і задрипана, і лиса, та ще й до того відьма! Боже мій, тільки до тебе знімаю руки! Це я відьма? Хіба це я вночі по хлівах кожу корів здою? Це ти, відьма! Я сама бачила, як ти в кругом криниці на колішки лазила і билася лобом в цемрини! Це ти, пана Брігова! А це ти, відьма! І мати твоя була відьмою! У неї такий язик у роті, довший, ніж у корови. Правда, люди кажуть, що в неї ззаду хвіст, хоч невеликий, але завдовжки і завбіжки, як два пальці, а хвіст. Ой, люта ще люта! Не відступай, бо голову провалю, чергою ти на Сибір віду. І я пропаду, але й ти пропадеш. І цур тобі, і пер тобі, осина тобі. На тебе і на твого батька, і на твого підсвинка, що вчепився за тим задніми ногами і держиться ракотиця, мов хворост. Так ти за мною підеш. Тільки ти раніше. Ой, мамо,